Станом на цю годину на виїзд з території України вантажних транспортних засобів є близько 320 автомобілів. На в'їзд в Україну близько 280. Це на митному пості Ягодин. На митному пості Устилуг черг як таких немає абсолютно. До легкових транспортних засобів черг як такої немає. Централізована була організація на вивіз громадян України з території Польща. І там воно здійснюється відповідно до графіка, котрий оприлюднений на митному пості Ягодин.